Ми прийняли участь у проєкті Державного фонду регіонального розвитку, і левова частина грошей нам надана була з державного бюджету. Загальна цифра 6 мільйонів 150 тисяч на сьогоднішній день. В тому числі 3660 – це Державний фонд регіонального розвитку, 530 тисяч – це міська влада надала кошти. Вони пішли нам на зустріч, перший раз безпрецедентно, що соціальний заклад був профінансований місцевою владою.